О, дивіться, не так тяжко в'язати, як нема в нас, раніше було шерсті багато, бачите, о, а зараз шерсті мало. О, це акрил та акрил. Акрил не дає тепла. Я тому даю сюди оту ниточку, ангорочку або махер, сюди, о, так, щоб вони і тепліше, і гарніше були. І от п'яточки я стараюсь, щоб, бо п'ятки скоро зношуються, то я їх стараюсь, туди даю гарну ниточку, щоб вони носилися. 78-річна Людмила Сидоренко ці шкарпетки в'яже для українських військових, що воюють на Сході. Періодично відправляє їх на передову через волонтерів. 2-3 дня і пара шкарпеток. Ну, за 2 дні не зв'яжеш, а за 3 то зв'яжеш. А якщо 46-48 розмір, то і 4 дні треба в'язати. А справа в тому, що я ж ходжу по секонд-хенду, шукаю підходящі нитки, якими можна. І куплю светер, треба його випрати, висушити, розпустити. І то дуже велика робота. Працює Людмила Сидоренко щодня по 6-8 годин. З 2014 року зв'язала 380 пар шкарпеток. Як от тоді був Майдан, от після того Майдану вона якось почала ото в'язати. І потихеньку по 10, по 20 пар вона носила, міську раду відносила. Як подивиться по телебаченню, що гинуть хлопці, то вона сидить і плаче. До Дрогобича Людмила Сидоренко переїхала більше 40 років тому, а народилася 1941 року у Чернігові. Там її з родиною застала війна. Ми доїхали до Новгород-Северська на пароплаві, і німці почали бомбити. І ми під мама. Двох дітей, одному півтора рочку, а другому два з половиною рочки. Двох діток і більше нічого. І вона з нами в кущі, так як усі, куди могли, туди й бігли. Тепер, як тільки згадую, я завжди плачу і думаю, що таке війна? Ви розумієте, я тут все перейшла. Я пам'ятаю, як нам було голодно, як нам було холодно, як нас німці шукали. Родичів чи знайомих на передовій у Людмили Сидоренко немає. Та жінка каже, часто зустрічає тих, кому передавала шкарпетки. Я думаю, щоб вони були, щоб їм в теплі було, щоб вони не хворіли, щоб вони захищали і живими вернулися додому. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.